Единственное, да, отрада у нас это лес осталось. Потому что, в принципе, больше некуда пойти. А получается, что? Что они все раздербанили, все разобрали, все раскатали. Море не пройти. В леса теперь не зайдешь. Земляків намагається заспокоїти сільський голова. Як представник влади, він повністю та однозначно схвалює передачу лісових угідь, не вбачаючи в тому ніяких порушень. Многі люди, і повторяю ще раз, забудуть планування, що всю землю віддали. Та не будуть, будуть люди пользуватися. То, що говориться, шлагбаум не виставили, то ви знаєте прекрасно, як в літній курортний період, коли йде пожежоопасність. Леонід Малик загинув при загадкових обставинах в кінці листопада 2012 року. За версією правоохоронців, він наклав на себе руки, вистрибнувши з вікна клінічної лікарні у Сімферополі. За 10 днів до трагедії перебував у психічній лікарні номер 5 у кримському селі Строгомівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення Аюда вартістю понад 8 мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне ханство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто течуть ріками на державні резиденції. А тисячі гектарів природних угідь країни для царського полювання безкарно і нахабно відбираються у їх справжніх власників – громадян України. І все це здійснюють ханські прислужники однієї людини – Віктора Федоровича Януковича.
Кримінального кодексу. Тому люди настроєні недостатньо рішучі. Це возле нас знаходяться щити і дубинки. Якщо буде якась опасність, ми одразу ж закриваємося залізними заборами, які будуть позаді вас. Надіваємо на них от ці рога, які ми зробили із досок. От, мішки сюди. За новим законом, за шоломи та маски на акціях, встановлення наметів даватимуть 15 днів арешту. Активісти кажуть, виконувати нові приписи не збираються, бо вважають їх абсурдними. З Грушевського забирають десятки постраждалих. У КМДА повідомили, що до медиків вже звернулись близько 30 активістів. У людей рвані рани, є переломи. Очевидці твердять, що одному з чоловіків куля влучила в ногу. Ще один активіст спробував перекинути гранату, котра впала в набіг протестувальників. Однак вона вибухнула в нього в руці. Медики забрали його з відірваною кистю. Було близько 5 постраждалих, зробленими ранами, голови. Дуже не хвилювали, які продірвалися гранати біля них. Також вивели, мабуть, людей з 10, які отримали отруєння внаслідок газу. Серед постраждалих є четверо журналістів. У МВС теж звітують про поранених. Близько 70 силовиків, кажуть, правоохоронці отримали травми. Додамо, що у двох беркутівців протестувальники наздогнали, коли вони спробували піти у контратаку. На Запорізький Євромайдан відповідь на ухвалення парламентом так званих диктаторських законів вийшло двічі більше людей, ніж минулої неділі. 2000 активістів розцінили недавню законотворчість Верховної Ради як зраду власного народу та спробу узурпації влади в державі. Люди одягнули на голову будівельні каски, друшники та кастрюлі, закрили обличчя іграшковими масками, а рота марлевими пов'язками з написом «Цензуровано». Активісти кажуть, що те, що влада назвала законами, не є ними насправді, і народ їх не виконуватиме. Лично я их считать законами не буду, потому что согласно статье 22 Конституции нельзя принимать законы, сужающие права человека. А там не просто сузили эти права, их растоптали полностью. Поэтому я просто буду считать, что никакие законы приняты не были. Особенно меня, как всероссийского, умиляет закон про каски. У нас по закону милиция Беркут не может бить громадян по голове. Тут виходить, цей закон передбачає, що громадянина повинні бити по голові, а він не тільки не має права голову захистити, він ще повинен цю голову підставити. Запорізький майдан пообіцяв знайти для правоохоронців краще заняття, аніж ловити мітингарів у касках. Активісти створюють групи, які розслідуватимуть тендери, на яких вкрадені десятки мільйонів гривень. Заяви про ці злочини передаватимуть силовикам, аби ті переслідували високопоставлених розкрадачів, а не мирних активістів. Через напружену ситуацію в країні Запорізький майдан оголосив підвищену мобілізацію людей. Майдану. По-друге, виключно публічно.
публічні переговори. По-третє, наші перемовини – це виконання наших вимог. Чому завтра переговори?
приїжджає до Майдану саме зараз. Тобто зараз там підтягнули ПТР, нам кажуть. Ось зараз на людей далі будуть, ну, якісь дії здійснювати щодо людей, але переговори завтра. Так, ну, той, хто хоче переговорів... Олексій Калов пише, хай сьогодні починають переговори, бо завтра можуть... Чи треба вже, так, тому що є поранені люди, дуже тяжко поранені вже. Я сказав, висловив свою думку і сказав, що терміново потрібно реагувати на події, ні в якому разі не використовувати міліцію проти свого народу. І це небезпечні дії. Ну, єдине, що я отримав відповідь, це комісія, яка буде завтра, створена з представництва Кабміну, адміністрації президента і представників опозиційних сил. І завтра відбудеться зустріч також. Попередили, що 15